Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. На Дубенщині з'ясовують обставини ДТП за участі 4 автомобілів. Аварія сталася вчора, 16 грудня, на трасі Київ-Чоп, поблизу села Тараканів. За попередніми даними, водій вантажівки «Вольво» не був уважний за кермом та в'їхав у легковик «Мерседес», який зупинився на проїзній частині разом із 2 фурами. Унаслідок зіткнення травмувалися 28-річний водій «Мерседес», його дружина та 5-річна донька. Попередньо потерпілі зазнали незначних ушкоджень та проходять медичне обстеження. Поліція вирішує питання щодо відкриття кримінального провадження. У Хмельницькому патрульні ТОР виявили у чоловіка, ймовірно, наркотичні речовини. Під час патрулювання на вулиці Героїв Маріуполя інспектори звернули увагу на перехожого, який поводився підозріло та помітно нервував. Під час поверхневої перевірки чоловік викинув на землю пакети та колбу з речовиною білого кольору, схожою на наркотичну. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, яка з'ясує обставини події, проведе експертизи та надасть правову оцінку діям громадянина. До суду скерували справу колишнього начальника обласного управління Держгеокадастру на Хмельниччині. За даними прокуратури, посадовець разом із підлеглою організував незаконну передачу державної землі у приватну власність. Йдеться про 22 ділянки сільськогосподарського призначення загальною площею 43 гектари. Земля оформилася через формальні заяви на користь третіх осіб, попри відсутність повноважень. Державі завдано збитків більш ніж на 5 мільйонів гривень. Експосадовцю інкримінують зловживання службовим становищем та службове підроблення документів. У Рівному до чоловіка, який повідомив про фейкове замінування торгових центрів та об'єкта критичної інфраструктури, застосують примусові заходи медичного характеру. За даними поліції, 32-річний рівнянин зателефонував на спецлінію 102 у березні цього року та заявив про мінування декількох об'єктів. Після перевірки вибухонебезпечних предметів не виявили. Експертиза встановила, що на момент скоєння правопорушення чоловік не усвідомлював своїх дій через захворювання. Тож правоохоронці скерували до суду клопотання про його госпіталізацію до спеціалізованого медзакладу. Забудовник у Нетішині сплатить до бюджету громади майже 800 тисяч гривень пайової участі після втручання прокуратури. Як повідомляють правоохоронці, компанія ввела в експлуатацію багатоквартирний будинок ще у 2021 році, однак коштів на розвиток міської інфраструктури не перерахувала. Після звернення прокуратури до суду забудовника зобов'язали відшкодувати кошти. Гроші надійдуть на бюджет Нетішинської міської громади. У Рівненській обласній раді планують запровадити систему енергетичного менеджменту для комунальних закладів та підприємств. Відповідне питання депутати мають розглянути 19 грудня на сесії. Йдеться про системний облік та аналіз споживання електроенергії, тепла та води, щоб виявити втрати та зменшити витрати бюджету. Функції енергоменеджменту пропонують передати обласній військовій адміністрації, яка збиратиме дані та надаватиме рекомендації з енергоощадності. В обласній раді зазначають, що це дозволить ефективніше використовувати ресурси в умовах обмеженого енергопостачання. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі буде ще багато цікавого.